Представивши в червні цього року нове покоління електричного Leaf, Nissan довго не тягнув. Вже до кінця літа компанія оголосила ціни для США, а тепер черга дійшла і Європи. Японський автовиробник відкрив прийом замовлень у ряді країн ЄС, і тут нас чекає цікавий момент. Leaf третього покоління виявився помітно доступнішим за своїх родичів, створених на тій же платформі AMPR Medium. Таксоплатформений електричний Renault Scenic стартує від майже 42 тисяч євро, а Mitsubishi Eclipse Cross – від 45 тисяч. Новий же Leaf, який тепер офіційно належить до класу компактних кросоверів, оцінили щонайменше у 35 300 євро. Так, сума сама по собі не маленька, але якщо дивитися ширше, з урахуванням збільшеного запасу ходу, переробленого салону та розширеного набору обладнання, стає зрозуміло, що модель справді зробила крок уперед і при цьому залишилася в категорії відносно доступних електромобілів за європейськими мірками. Nissan Leaf вже давно знайомий більшості шанувальників електромобілів, але за 15 років існування на ринку та двох поколінь він не можна сказати, щоб сильно еволюціонував. І це при тому, що технології та сам ринок електромобілів стрімко розвиваються і змінюються. В результаті сьогодні Leaf втратив ті переваги, які зробили його першим доступним електромобілем для широкої аудиторії. Третє ж покоління Leaf – це шанс для Nissan переосмислити концепцію свого компактного електрокара. І цього разу змін виявилося справді багато, адже третій Leaf є повністю новим. Нова платформа, нова силова установка, акумулятор з рідинним охолодженням, новий кузов – практично все переглянуто. Дивлячись на нього, важко уявити, що це родич старого Leaf. До того ж, Nissan тепер позиціонує Leaf як кросовер. Чесно кажучи, до повного кросовера він трохи не дотягує, але його форми з натяком на крос-купе вписуються у сучасні тренди. Аеродинамічний силует довжиною 4350 мм не тільки виглядає сучасно, але й допомагає знижувати опір повітря. Коефіцієнт аеродинаміки 0,25 або 0,26 залежно від комплектації та розміру коліс – 18 або 19 дюймів. А стандартна світлодіодна оптика спереду та чорна глянцева вставка ззаду, в яку вбудовані ліхтарі, наголошують на технологічності моделі. Новий електрокар має колісну базу 2690 мм, ширину 1810 та висоту 1550 мм. Кліренс 140 мм – явно не кросоверний показник. Цікаво, що американська версія трохи довша – на 57 мм через збільшені бампери. Вага автомобіля варіюється від 1790 до 1940 кг. Підвізка – спереду Макферсон, ззаду – багатоважелева конструкція. Новий Nissan Leaf виходить на ринок у двох версіях, і обидві оснащені єдиним електромотором на передній осі. Причому двигун об'єднаний в одному блоці з редуктором та інвертором. Базова версія розвиває 177 сил і 345 ньютон-метр крутного моменту, а літій-іонна батарея на 52 кВт-години зі складом нікель-марганець-кобальт забезпечує в середньому до 440 км запасу ходу. При цьому витрата енергії становить близько 14 кВт-годин на 100 км. Цікавий момент. Автовиробник говорить, що в міському циклі завдяки рекуперації енергії при гальмуванні автомобіль може проходити до 630 км. На трасі при швидкості 130 км на годину запас зменшується до 224 км. Розгін до першої сотні займає 8,6 секунд. Базовий Leaf підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю 105 кВт. Батарея з 20 до 80% заряджається приблизно за 30 хвилин, що дає близько 277 км пробігу в комбінованому циклі. На ринку Західної Європи базова модель доступна у двох комплектаціях. Ціни починаються від 35 300 та від 37 000 євро.
Більш потужна версія видає 214 сил та крутний момент 355 ньютон-метр, і це відчувається під час розгону, адже розгін до сотні займає 7,6 секунд, а максимальна швидкість у обох версій обмежена на позначці 160 км на годину. Батарея тут та сама, що й у базової моделі, але її ємність вже 75 кВт-годин. Завдяки цьому на одній зарядці можна проїхати в середньому до 600 км. У місті запас ходу ще більший. Виробник заявляє 775 км, але на трасі при швидкості близько 130 км на годину всього 330 км. Як і у базової версії, більший акумулятор підтримує швидку зарядку, але потужністю вже 150 кВт. При цьому час зарядки від 20 до 80%, що приблизно дає 417 км в комбінованому циклі, складає також близько 30 хвилин. Більш потужна та дальнобійна версія вже доступна в країнах Західної Європи у 4 комплектаціях, і ціни на неї варіюються від 40 300 до 47 тисяч євро. Але ось що цікаво, в Америці та сама модель пропонується від 30 до 39 тисяч доларів, а це в перерахунку приблизно від 25 900 до 33,5 тисяч євро. Що стосується базової версії, її ціни в Америці ще не оголошені, але очікується, що стартувати вона буде приблизно з 26 тисяч доларів, а це на хвилиночку 21,5 тисяча євро. Тобто різниця між ринками досить відчутна. Що стосується оснащення, базова комплектація обох версій вже пропонує досить багато цікавого. Тут чорна тканинна оббивка салону, 12,3-дюймовий сенсорний екран із системою кругового огляду та функцією прозорий капот. До того ж в базі є аудіосистема на 6 динаміків, безключовий доступ і запуск двигуна, а також блокування та розблокування авто при наближенні чи віддаленні ключа. Для електрокара в базі передбачено солідний пакет систем допомоги водієві, розпізнавання дорожніх знаків, інтелектуальне екстрене гальмування з виявленням пішоходів та велосипедистів, попередження про виїзд зі смуги руху, контроль сліпих зон та автоматичне гальмування при русі назад. Крім того, ProPilot Assist забезпечує інтелектуальний круїз-контроль із функцією Stop and Go, утримання смуги, адаптацію швидкості на поворотах за даними навігації, допомогу в пробках і моніторинг уваги водія. І хоча режими руху та рекуперативне гальмування входять у стандартний пакет, тепловий насос доступний лише як опція або є стандартом для старших комплектацій. У топових версіях Nissan Leaf салон відрізняється чорною або світло-сірою обробкою зі штучної шкіри, передніми сидіннями з підігрівом і електрорегулюванням, а водійське крісло ще й з підтримкою попереку та масажем. Щодо звуку, то тут аудіосистема Bose з 9 динаміками. В салоні є атмосферне підсвічування на 64 кольори, більший 14- і 3-дюймовий сенсорний екран із сервісами Google, 8-дюймовий проекційний дисплей на лобове скло, голосовий помічник і бездротова зарядка для смартфона на центральній консолі. Новинкою є панорамний дах з теплозахистом, вперше у Nissan. Технологія рідких кристалів дозволяє одним натисканням кнопки зробити дах прозорим або затемнити його до комфортного рівня. Зручності додає і електропривід дверей багажника. До речі, сам багажник пропонує 437 літрів, а якщо скласти задній ряд сидінь, об'єм збільшується до 1052 літрів. Першим і головним ринком для електромобіля Nissan Leaf третього покоління стала Північна Америка. Там продажі машин японського виробництва вже почались. Ліфи для Європи будуть виготовлятися на заводі в Великій Британії вже з грудня. Передзамовлення в деяких країнах Європи вже можна оформити. А ось перші поставки нового покоління електрокара розпочнуться у березні 2026 року. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.